2009 року, і перші проекти у нас були не місцеві, а міжнародні. На сьогоднішній день ми разом з майстернею міста реалізовано у нас 21 міжнародний проєкт і місцевий. З інститутом розвитку міста ми працюємо з 18-го року. З ініціативою вийшли також користувачі наші. Розумієте, в бібліотеках працюють це бюджетні установи, яким майже недостатнє фінансування. Там працює десь 3-4 чоловіки, якщо це велика філія. І тому настало таке питання, що нам потрібно залучити кошти для чогось нового, для чогось такого цікавого, щоб люди йшли в наші заклади. І вперше ми взяли участь у фестивалі в 2018 році. Тоді ми запропонували три проекти. Перший проєкт був до активного життя через рекреаційне заняття. Це було організоване змагання представників маломобільного населення, прийняли участь 70 учасників. Потім був слідуючий проєкт в бібліотеці філіалі номер 7. Там був екопроєкт по пошиттю екоторбину. До речі, там працює волонтерський загін цікавий, який об'єднує. Спочатку це була така еко, вивчали вони, вільніше навіть починалося не з екоорганізації, а етногурток, який переріс великий волонтерський рух. Зараз вони, до речі, на сьогоднішній день за 6 років, з 2014 року, власноруч сплели 12 квадратних кілометрів сітки і передали воїнам БАТУ. Ну це я так паралельно. А в цей момент саме учасники цього активу, ці волонтери, шили екоторбинки. Це взагалі був як конкурс, один з іншим. Показували своє знання, свої вміння, свої вишивки. І навіть такі були творчі роботи з використаного джинсового вбрання, взагалі, що підходили жителі і просили продати ці речі. Також бібліотека філіал номер 9. Це цікава бібліотека номер 9, яка знаходиться на Халтужина. Там у нас так зреалізовано проєктів 6, мабуть. Останній проєкт був, ми навіть рискнули на спільно кошт і нам з усієї України перечислили кошти, ми також реалізували там дитяча цікава територія. А це була різноманітні локації біля бібліотеки, майстерня листів.